Британія звинуватила ГРУ Росії в організації кібератак по всьому світу. Заяву британського МЗС розмістили на сайті Національного центру з кібербезпеки. Серед прикладів – напад на Національний комітет Демократичної партії США 2016 року, а також минулорічні кібератаки на систему Київського метрополітену і Одеського аеропорту, українські фінансові урядові та енергетичні установи. Глава британського МЗС Джеремі Гант запевнив, що Британія спільно із союзниками і надалі викриватиме та відповідатиме на спроби ГРУ підірвати міжнародну стабільність.